всім! Вам цікаво, що сьогодні я для вас підготувала? Гру, яка не залежить ані від пори року, ані від проміжку часу. Лише від вашого бажання. Це більярд. Скажіть, що собою являє гра в більярд та чи це тільки гра? Ну, бильярд не только игра, бильярд – вид спорта, есть разные виды бильярдов, есть полбильярд, снукер, русский бильярд. На русском бильярде в основном лет с 9 начинают дети играть. 8-9, все зависит от того, насколько рослый ребенок, потому что стол высокий и дотянуться очень тяжело. Олексій у бильярді вже 15 років, а все починалося… После работы приходили с друзьями. По вечерам, в выходные дни, просто играли, получали удовольствие. А потом появились какие-то первые соревнования, попробовали свои силы. А уже на соревнованиях видишь, к чему надо расти. С простого відпочинку в выходный день зароджується майстерність гри у бильярд. Для начала надо научиться ударить шар. Ударить шар, для того, чтобы ударить шар, нам надо встать в правильную стойку. Смотрите, примерно мы берем кий. Ну, посередине. Подойти ровно, как солдатик. Теперь левую сторону мы выставляем полшага вперед в сторону. И правую чуть-чуть подворачиваем вот здесь, да. Теперь руку ложим вот здесь, на стол. А локоть має лежати на столі, чи... У каждого по-разному, но вообще он должен быть рука расслаблена. Но для начала мы, как вам удобно, делаем. Хотілося б розкрити деякі секрети влучного попадання в ціль. Определенно є, допустим, лінія удара. Для того, щоб цей шар зайшов у нас в лузу, ми подивимося відсюди, як він попадає в цю лузу. І з цієї сторони ми цілимося в цю точку. Стараємося в грі завжди вибрати як можна легший шар. Не треба вибирати складний. Вже 3-0. На вашу користь. І про ціни. За одну годину гри ви можете в середньому віддати 30-80 гривень. Часом ціна залежить і від часу. Так, до 18-ї години тарифи нижчі, аніж після 18-ї. Більярд і відпочинок і розвага. Гра, яка знімає нервове напруження після важкого робочого дня. Зізнаюся чесно, я майже повністю відволіклася від повсякденних дрібниць і цілком віддалася грі.